Вітаем вас! З того часу, як ми ремонтували колонки нашого авто, Volkswagen LT, пройшло більше, ніж за 2 роки. Сьогодні ми вирішили удосконалити, як же вони працюють, ці колонки. Зараз ми включимо музло, поглядимо звук. Ось так, не потрібно. Ось, уся могутність зараз пішла на передні колонки. Так, і дадим більше гуку. Ну, генные колонки не витягують таких уже басов, але їх ось так громко ми не слухаємо авто. Достатково ось такого гука і чувствую себе більш-менш комфортним. Зараз ми відчинимо зверху накрилки і поглянемо, що там робиться. Зняли ми накрилку, включаємо. Тільки на самой великой могутності він починає підхриплювати. Але що взяти з динаміком, яким хутко вже буде 20 років? Но тим не менш, що ми тоді ремонтували, ніде нічого не одорвалося, усе працює, усе тримає свою якість. До речі, такий динамік, знімається він легко, ось так повернути, там є такий паз, ось тут паз, і він вставляється сюди, і кришку прокручується, як було плотно. Так ось, такий динамік фірмовий, коштує каля 44 євро. Альбо $50. И то мы знайшли, это все в Украине продаются. У нас у Минску и Беларуси мы не знайшли на сайтах таких новых динамиков. И они шли на Т4, у некоторые Шкоды генные динамики. Но я все это к чему кажу, что ремонт значно тоней, неужели набывать новые динамики. На великой могутности мы не слухаем авто. Авто, коли едешь, треба глядеть по сторонам і чуть, як працює руховик. Тому ось генний ремонт нас задовольняє на все 100%. І я лічу, що як ремонт такий, він здольний на життя. І коли комусь треба підремонтувати, коли ласка, користайтеся герметиком таким, і у вас будуть працювати колонки. Вирішили поміряти супротив колонки. Ось коли ласка, 3,9-4 Ома. Все, яке потрібно. Щоб довідатися, який ток іде про наш динамік, ми взяли ось таку головку амперметра китайську. І він нам покаже. Соединили там, як потрібно, плюс з мінусом і даємо напругу на колоночку. І коли ми робимо громчей, то бачимо, як рухається стрелка. Но саме цікаве, коли послухати вухом амперметра, то він так само намагається там підіграти. Ну, все добре. Ну, середнє значення по його сунеться 8 мА. Коли даємо більшу громкость, то він там аж зашкалює. Поставили аналоговий такий індикатор тока. Но він такого могутний. І ось тільки коли ми вже... Ну, где-то, може, з 200 там миллиампер он дає. Могутність його максимальна. Добре. У нашей LT так само є саморобні колонки. І здесь стоять ось такі динаміки. Mac Audio. Зараз ми їх здимемо і так само поглядимо. І порівняємо з тими родними, які стоять спереді. Зараз знайдемо ту громкость, при якій починає динамік хрипеть. Ось где-то з 26-25. І так він явно хрипить. На 25 більш-менш нормальово. Это полова громкості. І зараз дадим генную громкость на динаміки, які ззаду стоять. Подали весь гук на задню колонку. Зараз будем потиху повеличивать громкость. Там доведаться, коли он пошли хрипеть. Вот, уже зашла 28. Карасія трималася, що вони однолькові по уровню громкости, что передние колонки, что задние. Подведем выники.
За 2 гады пасля таго, як мы адрамантавалі гэны дынамік з дапамогай вось такого герметыка, хужэй іграць ён не стаў. І, дарэчы, калі параўнаць вось такімі дынамікі, Mac Audio, то амаль яны хрыпяць на адной громкасці. Заважных пераваг вось гэтага дынаміка над гэтым няма. Таму рабіце, будзе працаваць, не хвалюйцеся, будзе дзёшава і сярдзіта.